Масові заворушення та сутички з поліцією сталися напередодні в Дубліні, столиці Ірландії. Антимігрантські заклики лунали на вулицях міста після того, як чоловік напав на групу людей з ножем. Постраждали 5 осіб, серед яких 3 дітей. Інцидент стався близько 13:30 за місцевим часом у четвер, 23 листопада, біля школи. Коли діти виходили зі школи, 50-річний чоловік, озброєний ножем, атакував людей. Про його громадянство поліція не повідомляє. Факти та обставини нападу ще встановлюють. Правоохоронці поки розглядають подію як окремий напад, без ознак тероризму. За повідомленням поліції, серйозні травми дістали 5-річна дівчинка та 30-річна жінка. Ще 2 постраждалих дітей, 5-річний хлопчик та 6-річна дівчинка, мають легші поранення. Нападника також затримано та госпіталізовано з травмами, яких він, ймовірно, завдав собі сам. Ще до приїзду правоохоронців його затримали люди, що стали свідками нападу. Влада наразі не розголошує особисті дані підозрюваного, водночас антиімігрантські налаштовані активісти заявили, що він іноземець. Ця трагедія спровокувала вибух масових протестів у Дубліні. Натовп скандував антиімігрантські гасла і влаштував сутички з поліцією. На цьому мітингарі не зупинилися. Вони підпалили поліцейські автівки і автобуси та грабували магазини. Деякі учасники тримали в руках плакати з написом «Життя ірландців мають значення». Протестувальники також скандували гасла на кшталт «Геть їх», тобто іммігрантів. Поліція міста затримала 34 людини за участь у безладах. Комісар поліції Дрю Гарріс сказав, що люди радикалізувалися через соціальні мережі та інтернет. Як наслідок, пошкоджено 11 автомобілів поліції, а також підпалено транспортні засоби, в тому числі 3 автобуси і трамвай. Бунтівники пограбували також 13 магазинів. Масові зіткнення порушили роботу громадського транспорту. Один із головних залізничних вокзалів Дубліна зачинили. А станом на вечір четверга було припинено рух усіх міських автобусів. Трініті коледж, один з найстаріших університетів Ірландії, закрив доступ у свій кампус. Навколо будівлі ірландського парламенту було встановлено поліцейський кордон. Загалом довелося задіяти понад 400 ірландських поліцейських, включно з офіцерами кінного підрозділу поліції. Деякі працівники поліції зазнали нападу, однак, як повідомили пізніше правоохоронці, ані поліцейські, ані учасники сутичок не повідомляли про серйозні травми. Наразі Ірландська національна гвардія продовжує патрулювати центр міста. До ранку заворушення вдалося вгамувати.